Вітаю вас, це програма «Діалоги». Сьогодні будемо говорити про молодь та благодійність. Нашою гостею є Марія Юріна, це заступник голови молодіжної ради при Закарпатській ОДА. Вітаю вас. Добрий день. У нашій студії ви вперше, я так розумію. Так. Будемо говорити про таку цікаву справу, яка останніми роками стала дуже популярною, і, як бачимо, навіть серед молоді, саме про благодійність. Молодіжна рада, розкажіть трошечки, що це таке, і ось про основний її напрямок, не основний, один із основних, про благодійність та допомогу іншим. Молодіжна рада при Закарпатській ОДА була створена вже майже рік тому. Це консультативно-дорадчий орган, тобто в молодіжну раду входять активні громадяни, активні такі лідери Закарпаття, молодь, яка є рушієм позитивних змін в нашому краї. І ми маємо змогу реалізувати певні проєкти, реалізувати певні свої ідеї та задуми, безпосередньо надавати якісь свої пропозиції і внесення до правових актів, тобто мається на увазі бути активними, якби активно взаємодіяти з депутатами і приймати участь у прийнятті тих чи інших рішень, які стосуються молоді безпосередньо. У нас багато напрямків роботи. Але одним із них є благодійність, про яку ми сьогодні будемо говорити. Крім цього, хочу відмітити, що ми працюємо із хабами, молодіжними осередками, де є активні лідери, де є активні діти, котрі так само хочуть у своїх громадах якихось позитивних змін і сприяють цьому всіма своїми силами. Це супер. Ви чи до цього займалися благодійністю, чи вже виключно як вступили в молодіжну раду? Займалася. Це почалося ще коли я була в школі, зокрема, моя участь у Всеукраїнському фонді «Серце до серця». Тобто, вперше я почула про цей фонд, будучи в 10 класі. Я стала волонтером фонду, але не так активно брала участь, тому що не мала стількох можливостей. Вже опісля закінчення школи, коли я вступила до університету, то, звичайно, розширилися можливості. Я познайомилася з головним координатором фонду в Закарпатській області. І це надало мені трошечки більше такої і мотивації, і можливості бути волонтером фонду не тільки в своїй школі, в своєму селі, а і представляти інтереси в університеті. Супер. А як взагалі ось зрозуміли, що благодійність – це така справа? Я думаю, благодійністю не можна займатися вимушено. Це якось має бути поклик душі. Як ви зрозуміли, що саме ваша душа для цього створена? Як казала Леся Українка, бо маю в серці те, що не згорає. І, власне, десь такі поклики душевні – зробити добру справу, комусь допомогти, не пройти осторонь. Вони відгукалися. І коли я мала можливість виступити волонтером, наприклад, в цьому ж фонді, який організовує збір коштів для закупівлі дитячого обладнання в дитячій лікарні, то я не могла прийти осторонь, сказати ні або просто про це все забути. Я знала, що мою допомогу потрібно, і з задоволенням долучилася. Молодіжна рада існує вже майже рік, понад так, рік, ви сказали. Так. Що вже вдалося зробити в напрямку благодійності? Насправді, члени молодіжної ради активно підтримують всі благодійні заходи, які проходять у нас у краї. Тобто, якщо до нас звертаються по допомогу, ми долучаємося, але навіть просто знаючи про якийсь благодійний захід, ми поширюємо інформацію, розповідаємо своїм знайомим. І якщо можемо долучитися тим чи іншим напрямком так своєї роботи, своєї діяльності, то, звичайно, з задоволенням це робимо. Поза кадром ви сказали, що Мукачево, здебільшого наша Закарпатська обласна дитяча лікарня, отримує найбільше допомоги. Так. Якої саме? Про що йде мова? Так. Справа в тому, що в Мукачеві обласна дитяча лікарня, тобто тут лікуються дітки з усієї Закарпатської області. І коли ми проводимо збір коштів, то основне обладнання, яке необхідно закупити, воно направляється саме в обласну Мукачевську лікарню. Тому що тут мають змогу лікуватися більшість діток. Але останніми роками ми стараємося закупляти
це обладнання у більшість лікарень нашої області, тобто і по районам так само, і в Ужгород, і в Мукачево. Чому? Тому що потреба є не тільки в Мукачево в обладнанні. Дуже активно до нас долучається місто Ужгород у зборі коштів. Місто Хуст також дуже активні. Мукачево трошечки слабше, але ми розвиваємо цю акцію. Тут у нас є волонтери в Мукачеві. Тому стараємося по максимуму забезпечити всі потреби, які нам надають лікарі перед початком акції. Якщо говорити про благодійність у цілому, то як ви бачите, хто є більш меценатами, хто більше допомагає? Це вже більш такі старші, свідомі люди, як то кажуть, таких, знаєте, професій солідних, чи це звичайні прості люди? У кожного посильний вклад, тобто молодь нам допомагає в організації заходів. Це титанічна робота, дуже багато потрібно працювати організації. Якщо у нас, наприклад, є гала-концерт, то дуже багато сил треба докласти. Хтось допомагає фінансово, різними сумами, хто як може, таку свою часточку і вкладає. Хтось допомагає тим, що запрошує знайомих, які можуть там виступити в нас на благодійному концерті, або долучає своїх знайомих просто до акції, розповідає. Хтось поширює інформацію у соціальній мережі. Це вже важливо, тому що люди знають, що така акція є, що це справді кошти, які точно будуть закуплені, за них буде обладнання, і вони точно підуть у лікарню, де дітки можуть пройти обстеження абсолютно безкоштовно. Коли люди хочуть допомогти в такій справі, то інколи закрадається така думка, ну що мої 20 гривень допоможуть? Спростуйте це твердження, що ну, будь-яка гривня, будь-яка копійка дійсно важлива в такій справі. Ну, з кожного пониці бідному сорочка, кажуть так у народі, тому не потрібно знецінювати, кожна гривня важлива. Насправді Закарпаття останні роки більше активізувалося, ми на третій сходинці в Україні по збору коштів, якщо ми говоримо про фонд «Серце до серця», так, тобто ми по максимуму стараємося покрити всі потреби в лікарнях. Але, наприклад, місто Кременчук дуже сильні, тобто там в рази більші кошти збираються, там люди впевнено допомагають, знаючи, що ну, це справді той напрямок, де треба допомогти, тому що ну, ніхто не знає, де ми опинимося завтра. І дуже часто навіть знайомі наших волонтерів, їхні дітки потребують потім допомоги якоїсь медичної. А це можна зробити в нашій обласній лікарні міста Мукачева. Це обстеження абсолютно безкоштовно, тому що це той прилад, який був закуплений за рахунок фонду. Угу. Але мені здається, що в наших людей є ще трошечки страх стосовно шахрайства. Інколи це може бути шахрайство. Можливо, ви дасте якісь поради, як розрізнити, який захід є реальним, який збір коштів є реальним, що як себе уберегти від шахраїв? Насправді має бути достовірна інформація, як мінімум висвітлена на сайті. Тобто, якщо це організація, вона має мати свій сайт, правда? І на сайті є абсолютно, якщо це збір коштів, наприклад, у нас на сайті фонду є звіти щорічні, скільки грошей було зібрано, скільки було закуплено, скільки коштує кожен прилад окремо, тобто обладнання. І яка загальна сума, яка була витрачена на обладнання. Потім відбувається прес-конференція в Ужгородському прес-клубі, тобто де запрошені ЗМІ, лікарі, які безпосередньо, ну це головні лікарі лікарень наших. І ми даємо інтерв'ю, про все розповідаємо, як пройшла акція, все чудово. Вони щасливі дякують волонтерам всієї Закарпатської області за те, що вони долучилися кожному, за кожну гривню укладену, тому що потреба є, і слава Богу, є люди, які хочуть долучатися і хочуть робити ці якраз таки позитивні зміни. У наших волонтерів є посвідчення. Тобто це не просто людина, яка прийшла і представилася, і ви не знаєте, чи точно це волонтер чи ні. Є офіційне посвідчення волонтера з печаткою, з підписом головного координатора в нашій області. І, власне, вся інформація, яка потрібна, вона може надатися в будь-який момент. Вона є в соціальних мережах і вона є в волонтерів. А чи ви коли-небудь потрапляли на шахраїв, благодійників?
Я не потрапляла, і з моїх знайомих ми, слава Богу, не потрапляли, і з нашою організацією нічого подібного не було. Ми стикалися з недовірою людей. На жаль, так було. Але щороку ми доводимо їм, що це все чесно відбувається. Тобто волонтерство взагалі – це робота на громадських засадах. Тобто ми не отримуємо нічого, ми не маємо ніякої матеріальної вигоди. Це чисто за покликом серця. І ми не маємо на меті на комусь там, не дай Боже, заробити собі гроші чи ще щось. Ні. Взагалі люди по своїй природі такі звикли першою думкою, а що мені за це буде? Не треба так думати, тому що все життя жити з думкою, а що я за це отримую, для мене особисто це абсурд. Потрібно вчитися робити комусь добру справу, просто так, не обов'язково фінансово, словом, ділом, підтримати морально. Це вже багато вартує. Тому так, нам ще треба вчитися, багато чому вчитися, але я думаю, що дуже швидко з молодим активним поколінням ми це швидко наздожнемо. А як ви бачите, чи молодь активно дійсно долучається до таких благодійних засад? Активно. У нас в університеті навіть діє волонтеріат при Ужгородському національному університеті. Так? Тобто це організація, яка об'єднує небайдужих студентів, які стали волонтерами. Ми долучаємося до різних ініціатив. Я так само є в складі волонтеріату. Він був створений кілька років тому на чолі із проректором і активними небайдужими викладачами, які хотіли так само долучатися до тих заходів, які проходять в Ужгороді. Навіть елементарно, якщо звернулася мама по допомогу, одинока з дитиною, або старенька бабуся, просто чи фінансами, чи допомогою фізичною ми стараємося допомогти. Тому молодь активна є в університеті, студенти. На кожному факультеті є кілька таких активних студентів-волонтерів. Так само є дуже активні лідери учнівського самоврядування, які діє при Падіюні, це обласний парламент «Нове покоління». Дуже активні дітки, які зростають, це підростаюче покоління. Я дуже щаслива, що вони є, бо велику роботу вони роблять саме у своїх школах, у селах і у містечках. Це дуже круто, що молодь так активізувалася, тому що дійсно ось такий потужний розвиток благодійності в нашому краї я спостерігаю буквально останні 2-3 роки, якщо чесно, говорити відверто. І ще раз скажіть, будь ласка, чи багато часу благодійність займає? Ви сказали, це робота, яка не приносить прибутку, це виключно справа душі, так? Угу. Наскільки їй треба віддаватися? Інколи це забирає досить багато часу, але цей час ти робиш в користь справі, щоб допомогти комусь, а не, наприклад, перегляд телебачення або гортання стрічки соціальних мереж, або просто перегляду якихось не зовсім доречних відеороликів. Так? Тобто це просто частинку свого вільного часу, інколи щодня, в залежності, яка саме робота. Так? Якщо це ми готуємося до гала-концерту, кожен день потрібно якісь деталі уточнювати, щось думати і так далі. Якщо це просто протягом року до нас звернулися, ми допомогли, і потім, наприклад, нема у нас як такої роботи. Це забирає не так багато часу, можливо, але просто потрібно віддаватися цій роботі. Тобто треба робити добре, треба робити з душею це. А що приносить вам задоволення найбільше ось у такій вашій діяльності? Я дуже люблю комунікувати з такими добрими, позитивними людьми. Нас щороку дедалі більше. Це надає натхнення, це надає такої внутрішньої сили, коли ти бачиш, що з тобою однодумці, вони також хочуть творити добрі справи, то дуже так надихає, мотивує тебе далі продовжувати займатися благодійністю. А коли ви хочете комусь допомогти, це обов'язково до вас люди звертаються, чи, можливо, інколи ви й самі знаходите і пропонуєте їм допомогу? По-різному, насправді, буває. Часто до нас звертаються через знайомих напряму, бо хтось і не знає, що є така організація, наприклад, так. Пишуть в соціальних мережах на сторінку офіційно, так, ми все читаємо, ми все бачимо.
От, але буває, що навіть і зовсім випадково на вулиці або десь, ну, бачимо, що людині потрібна допомога. Ми пропонуємо, але якщо людина відмовляється, то ми ж не будемо змушувати. Це її вибір. Дякую вам дуже гарно за таку розмову. Наостанок, побажайте щось нашим глядачам. Так, я сподіваюся, що у глядачів після перегляду цієї програми з'явиться натхнення, з'явиться бажання робити добрі справи, тому що цей світ потрібно наповнювати такими світлими промінчиками любові. Дякую дуже гарно вам за те, що завітали до нас. Глядачам дякую за увагу. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про благодійність. І нашою гостею була Марія Юріна, це заступник голови молодіжної ради при Закарпатській ОДА. Я ж з вами прощаюся, бажаю хорошого дня і позитивного настрою. Бувайте!